На Дніпропетровщині затримали злочинне угруповання, яке заснували керівники облавтодору. Протягом 16-17 років кримінальний квартет завдав збитків державі на суму понад 4 мільйони гривень. У злочинних схемах із розкрадання коштів фігурують директор держпідприємства «Дніпрооблавтодор», його батько, що працював заступником однієї з філій, племінниця, яка перебувала на посаді головного бухгалтера, та директор філії – особа, наближена до родини. Зловмисники вносили до звітних документів завищені показники виконаних робіт із будівництва і ремонту доріг. Найбільш показовим є підписання акту на суму понад мільйон гривень, де роботи взагалі не виконувалися, а зафіксовані виключно на папері. Наразі всіх підозрюваних, яким загрожує до 12 років тюрми, тримають під вартою з альтернативою застави 10,5 мільйонів гривень для кожного. На цей час задокументовано 7 епізодів злочинної діяльності вказаної групи. Сума тут збитків склала більше 4 мільйонів гривень. Ці кошти, які привласнювалися, вони виводилися із державного підприємства на рахунки підконтрольних їх підприємств на підставі безтоварних операцій. Засновником одного із таких підприємств була мати директора Дніпропетровського облавтодору.